Останні 25 років в Угорщині ще не було бізнес-форуму, який би викликав таку увагу та кількість зацікавлених підприємців з українського та угорського боку. Сьогоднішній бізнес-форум – велика подія для нашого міста, яка означатиме і нову сторінку у розвитку відносин двох країн. Зміцнить їхні зв'язки, в тому числі Закарпаття та Східної Угорщини. В якості господаря даного міроприємства сердечно вітаю вас. Місто Дебрецен багато разів був місцем для визначних історичних подій. На мою думку, сьогоднішня подія є також визначною. Сподіваюся, ми тут заради спільного успіху для співпраці та розвитку. Україна завжди була стратегічним та економічним партнером Угорщини. Лише перші 8 місяців поточного року товарообіг України та Угорщини склав 1 мільярд 800 мільйонів доларів, що на 11% більше порівняно з минулим роком. Зараз це партнерство переходить на новий рівень. Прем'єри двох країн напередодні підписали угоди про співпрацю, серед яких і в сфері розвитку інфраструктури, пунктів пропуску співпраці. Праці в сфері підприємництва. Один з прикладів – співпраця підписання угоди Європейського об'єднання територіальних громад ТИСА. Учасницею стала Україна вперше у історії співпраці з ЄС, коли країна, не член Євросоюзу, може отримувати допомогу. Інший приклад – план Едмунда Егана, через який цього року передано 2 мільярди форентів на підтримку українських підприємців та аграріїв. Ряд проєктів співпраці розроблений вже і до 2020 року. Угорська економіка зараз у такому стані, що здатна допомагати іншим, тому закликаю всіх скористатися нагодою. Щодо підтримки нашої держави, то прем'єр Орбан каже, Україна зараз у скрутному становищі, але її потрібно підтримати. Це має зробити і Євросоюз. Україна має стати членом Євросоюзу, якщо цього хоче і український народ. Насправді Україна не проблема, а велика надія і перспектива. Згадаємо власну історію, коли у нас змінився режим у 1989 році, і лише у 2004 році ми приєдналися до ЄС. Подібні ситуації і Україна зараз. Країна, яка динамічно розвивається. Ми завжди будемо підтримувати Україну як майбутнього члена Євросоюзу. Віктор Орбан каже, і завдяки бізнес-форуму потрібно створити всі умови, аби Україна тісно співпрацювала із членами країнами Євросоюзу, в тому числі і Угорщиною. Наголосив на важливості співпраці, погодився зі своїм колегою і український прем'єр. Одна із найбільших зустрічей представників бізнесу двох країн. Я не побоюсь цього слова, двох великих країн, які мають спільний кордон, які мають багато спільного, які мають гарні перспективи. Вчора від самого ранку ми працювали над тим, щоб прийняти дуже конкретні документи, які дозволять нам бути ближче один до одного, зняти бар'єри, які нас віддаляють. Вчора ми підписали ряд угод, які передбачають інфраструктурне зближення. Це термін чи питання, про яке ми домовились з прем'єр-міністром Угорщини декілька місяців назад. Володимир Гройсман наголосив, за останні 3 роки перед нашою країною постали надзвичайно серйозні виклики. Тим не менше, країна реформується. За 9 місяців цього року зросла міжнародна торгівля. Україна має величезні можливості для співпраці в економічному, аграрному секторі, машинобудівній сфері. Тому співпраця між українськими та угорськими підприємцями – крок для розвитку бізнесу в обох країнах. Тим більше, що компетенції та знань не позичати жодній зі сторін, та закликав угорських підприємців приходити в Україну і працювати.